Я ще ні разу не робила щеплення від грипу. Ні разу за всі свої роки. Тому що я, в принципі, не хворію грипом. Просто так і не роблю. Ага. Це, мене це не хвилює. Не люблю, бо не знаю, де треба робити. Взагалі не робимо. Вже не припоминаю, коли я робив. Чому? Тому що не боюся грипу. Є чеснок, цибуля. Так лаконічно і оптимістично пояснюють ужгородці своє небажання робити щеплення. З грипом воліють боротися народними методами. Проте й ті, на думку медиків, уже віджили своє. Так, стосовно часнику, дача його тільки протягом 3 місяців, в крупних дослідженнях, 3 місяців щодня дозволило скоротити лише на один день термін перебування з гострою вірусною інфекцією. Дача вітаміну С, на жаль, сьогодні так само спростовується ця думка, тому що вітамін С не є профілактичним засобом для цього захворювання, як ГРВІ. Тобто, на жаль, ці речі сьогодні, згідно сучасної медицини, доказової, піддані сумніву і не можуть рекомендуватися, якщо ми лікуємо згідно сучасних позицій. Натомість виробити імунітет до вірусних інфекцій, запевняють лікарі, допоможе здоровий сон, відсутність стресу, фізична активність, правильне харчування і, звісно, щеплення. Листопад-жовтень – найкращий період для вакцинації. Вона не зашкодить навіть при перших симптомах вірусного захворювання. Однак перед введенням ін'єкції фахівці радять обов'язково пройти медогляд і тільки за рекомендацією лікаря купувати вакцину. Грип уже пройшов, то не варто його робити перед тим. Не варто робити вакцину, яка була куплена минулий рік. Тобто, по-перше, термін діє, а по-друге, вакцини міняються. Ну, принаймні, виробники кажуть, що вони міняють штами в залежності від того, який передбачається штам наступний грипу. Так що ми не можемо казати, що це є доцільно, наприклад, щепитися попереднього року вакциною, якщо навіть вона у вас залишилася в холодильнику. Угу. Та, яка постояла без холодильника, тобто незбережений холодовий ланцюжок, такою щепитися не варто. За рекомендацією Всесвітньої організації здоров'я, вакцинація від грипу обов'язкова вагітним жінкам, людям похилого віку та медпрацівникам. До цієї категорії відносяться й діти, яким варто робити щеплення до 2 років. Проте не лякатися, якщо навіть після ін'єкції дитина продовжує хворіти. За словами лікарів, це закономірне явище. Діти до 3 років, згідно всесвітніх таких даних, вони можуть хворіти від 3 до 10 разів на рік. І це є норма. В дорослому віці це, звичайно, біля 3 разів на рік. І це так само може бути нормою. Сьогодні імунітет від грипу ужгородцям може обійтися у межах 100 гривень. Широким асортиментом вакцин аптечні мережі не рясніють. Із 6 аптек в центрі міста лише в 2 ми знайшли кілька вакцин закордонного виробника. Продавці пояснюють, попит невеликий, тож препарати доставляють на замовлення. На даний момент по області проведено 2751 щеплення проти грипу. З цих кількості осіб ми маємо 740 щеплених медичних працівників, а також 1094 особи, які перебувають в закладах закритого типу. Найбільшу кількість звернень медики очікують у січні-лютому. Минулоріч в області не досягали епідемічних порогів, тим паче не перевищували їх. На даний момент в області підтверджена циркуляція аденовірусів, вірусів парагрипу, а також риносинтетіальних вірусів. Це відповідає традиційним сезонним значенням. Ситуація спокійна.